Вітаю! Сьогодні говоритимемо про історію, війну та студентство з кандидатом історичних наук, з деканом історичного факультету Тернопільського педуніверситету та військовослужбовцем Володимиром Місько. Вітаю, пане Володимире! Вітаю, Настя! Розкажіть, будь ласка, як для вас почалася повномасштабна війна? Де були, що робили, які дії приймали? Приблизно о 4-й годині ранку мене розбудив гул літака, вийшов на балкон. Глянув, швидко перебрав усі месенджери, новинні канали, здивувався, нічого наче не відбувається. Ну і вже в годині 6-й, коли прокинувся, вже зрозумів, що почалася війна. Що робили? Що думали? Я батько 4 дітей, і чи вони в безпеці, куди в безпечне місце відвести дітей, дружину, ну і та свою та місію я якось ще заздалегідь визначив. Коли розмова заходила, чи буде війна, я їм казав, так, буде війна. Ну а що ти будеш робити? Піду воювати. А що було останнім поштовхом для того, аби піти в військкомат добровольцем? Адже ви викладач, ви могли б бути вдома? В мене навіть не було жодного сумніву, де я маю бути і що я маю робити. Можна сказати, що скористався, поки дружина перебувала теж в не найкращому психологічно-емоційному стані. Безумовно, вона мала розуміти мою позицію. Це складне рішення для неї було. Ну, коли вже оговталася, я вже був в Збройних силах України. Дружина підтримала, зрозуміла. А студенти, як зі студентами? Чи спілкувалися з ними вже на фронті? Чи продовжували контактувати, проводити якісь пари, лекції? З студентським активом, своїми колегами перед поїздкою в воєнкомат ми зустрілися на подвір'ї історичного факультету. Я їм сказав про своє рішення, що я їду записуватися в Збройні сили. А з ними ми провели коротеньку нараду про те, що мають вони робити, яка їхня місія під час війни. І мої колеги разом зі студентами, вони в Національному педагогічному університеті створили потужний волонтерський центр, ініціювали його створення, ось, і працювали для того, аби бути корисним для країни в такий складний час. А якщо я роблю добру справу, вони нас захищають, і це для мене велика честь плести для них свідки, щоб це йшло на ЗСУ. Немає світла, ми вже знаємо і можемо закритими очима плести свідку. Сьогодні передаємо 10 свідок, це 350 квадратних метрів, на один з розвідувальних батальйонів десантно-штурмових військ. Що так? В цьому батальйоні служить вже третій рік студент, а тепер вже магістрант історичного факультету. Знаю, що деякі студенти були також на фронті. Чи бачились ви з ними там, про що говорили? Найскладніше – це ти, коли ти втрачаєш студентів. Своїх вихованців, своїх друзів, однодумців. І коли загинув наш студент Сергій Коновалов, це було в, по-моєму, напевно, якщо так, напевно, в липні. Це була дуже сумна звістка, це такий бравий, завзятий хлопець, він родом з Одеси, приїхав до нас вчитися, ми дуже багато з ним спілкувалися на тему національно-патріотичного виховання, позиції в житті. І його світогляд, от він з Одеси такий яскравий патріот. От він з перших днів війни, він воював з 14-го року, ще коли йому навіть не було 17 років. Це було дуже складно. З багатьма випускниками ми служили в одному підрозділі історичного факультету. Багато студентів вже поступили в літній вступну кампанію на історичний факультет і вже стали нашими студентами. У мене були періоди, коли ми мали можливість, я читав лекції, але для військовослужбовців. Значна частина з них стала студентами, у нас дуже багато було різних розмов. Коли ти стоїш на позиціях, ти можеш говорити там, ну, є час, говоримо про все. А коли вже тут, в університеті, що розказуєте своїм студентам? В університеті я пробую осмислити, узагальнити те, що бачив, те, що розумію, передати їм якісь основні речі, які є важливими, щоб зрозуміти цю війну. Насправді,
ми особливо там не афішували свою участь в війні, збройних силах, там, тому що це така, це моя особиста справа, там, якщо подивитися там, на мої аккаунти в соцмережах, то там не знайдете фотографії. Так, там, інше. То це справа кожного. І треба мовчки робити, виконувати. Найважливіше, що ви це знаєте, я з вами про це спілкуюся, ви зможете отримати більше інформації вживу. Це хай буде таким свого роду прикладом для наслідування. Вони теж беруть участь в цій війні, вони навчаються в період війни, вони здобувають освіту в період війни. І найважливіше, що я хотів їм передати, і що кожен на своєму місці має виконувати свою роботу. Військові на фронті мають захищати країну, бити ворога, а студент повинен навчатися. Бо коли він отримає хорошу, добру, базову, вищу освіту, стане фахівцем, стане педагогом, тоді він зможе принести дуже багато користі для нашої спільноти, для українського суспільства, української нації, української держави. Вони стануть педагогами. Як нам треба розставити акценти у викладанні історії, адже Росія добре попрацювала на східних частинах України і вклала їм в голови історію таку, яку вони бачать. Як тим людям донести правдиву історію? Історія має здатність повторюватися. В проекції 100 років назад ми мали аналогічну ситуацію. Точно так само Росія не хотіла, правда, тоді це була більшовицька Росія, не хотіла, не визнавала і не могла допустити існування суверенної незалежної України. Тоді це називалося боротьба з національною буржуазією. Тепер це боротьба з нацизмом, ну, тобто те саме, тільки в іншому, але мета та сама. Росіяни не дадуть нам спокою, ну, очевидно, поки ми будемо існувати поруч на цій планеті Земля. На нашу долю, на долю українців, ну, випало таке. Хоча історія показує, що де було найскладніше, в найскладніших умовах завжди зароджувалися дуже потужні цивілізації. Тому сьогоднішня боротьба – боротьба за цінності. Україна боронить ці цінності не тільки для себе, вона виборює ці цінності для цієї Європи, для всього світу. Розуміння історії українцями – це велика проблема. Ми не можемо змусити, ми не можемо заставити їх всіх по одному розуміти історію. Це дуже важливо. Це має пройти дуже багато часу. Ми маємо виховати не одне покоління істориків, педагогів, вчителів, які будуть стояти на сторожі спільної історичної пам'яті. Я впевнений, що нам це вдасться зробити, тому що дуже великі зусилля прикладають українці для того, аби захистити себе, забезпечити своє право на існування як окремої нації. Тобто, зважаючи на історію, зважаючи на її повторюваність, ми не могли уникнути цієї війни? Очевидно, що ні. Ми постійно відчували, що 100 років тому була ідеологія комунізму. Сьогодні такою ідеологією, так званий «русський мір», «рашизм», оце проросійська позиція багатьох людей, багатьох українців, багатьох представників місцевої еліти. Вона зумовила те, що ми втратили Донбас, втратили Крим, але 22-й рік показав, що місцеві еліти вже не мають такого впливу, як вони мали в 14-му році. Тобто українці вже готові себе захищати. Сьогодні ми відчуваємо підтримку всього цивілізованого світу. Можливо, вона не в таких обсягах, як би ми цього хотіли, але вона є важливою, вона визначальною і вона дуже серйозно нам допомагає. Чи є паралелі щодо боїв? Якісь однакові схеми, однакові думки, як діє російська армія? Однаковий захід на територію України. Що в 17-18 році, що в 22-му. Точно так само вони послуговувалися північним напрямок з Гомеля, з Брянщини, з Воронежа. Великі міста, такі як Харків, їх, ну, можна сказати, що зустрів, там вже підготовлене було середовище, Харків зустрів. А сьогодні Харків дав відсіч
дуже чітку відсіч, і це близько, це максимально близько до кордону розташоване це місто. Зараз багато хто говорить про перемовини, і українці розуміють, що це вигідно Росії. Які, на вашу думку, мають бути умови цих перемовин, щоб війна не продовжувалась і не повторилась? Це перемога. Це тільки наша з вами перемога. Це перемога України, перемога цивілізації, перемога всього світу, перемога добра над злом. Ми відчуваємо цю перемогу з перших днів. Дуже дорогою ціною, але ми відчували її, що вона буде. Я не можу згадати жодного випадку в історії, коли б українці були агресорами. Вони хотіли щось захопити, забрати, напасти, поневолити когось. Ми цього не будемо робити. Ми будемо захищати себе, захищати цивілізований світ і працювати синхронно з тими цінностями, які ми охороняємо. Якою ви бачите Україну через 10 років? Зважаючи на те, як ми об'єднались, зважаючи на те, що в нас відбувається якесь відродження української культури. Українці – це феноменальна нація. Я дуже гордий і радий, що живу в цей цікавий час, коли на наших очах народжується українська нація. Якщо раніше ми могли говорити про народ, про спільноту, оце нація. В прямому розумінні цього слова – політична нація. Вона буде здоровою. Питання територіальної цілісності, питання мови, культури, віри, вони вже будуть не настільки актуальні. Всі все будуть розуміти. Єдине маю трохи сумніву, що нам вдасться це все за 10 років відбудувати. На жаль, я бачив ці руйнування, але відбудовувати ми її будемо дуже довго. Розміновувати ми її будемо дуже довго. Ми утвердимо своє право на існування. В цьому я переконаний. І все зроблю для цього на вже ідеологічному фронті. На фронті виховання наступного покоління української еліти, української інтелігенції, українських вчителів. Дуже дякую вам за розмову, за ваш досвід. Нагадаю, з нами був кандидат історичних наук, декан історичного факультету Тернопільського педуніверситету Володимир Місько.